Вранці у цій школі не дорахувалися майже 150 дітей. З'ясували, усі діти вдома з однаковими симптомами – біль у животі і запаморочення. В складніших випадках – температура, пронос та блювота. Та через ніч, кажуть батьки, ситуація погіршилася. Забрала дитину з 5-го року, бо стало дитині погано. Тобто блював в школі і після школи так само. Збивали температуру вночі. Ну, ось така ситуація, не знаю, кишкова інфекція чи що це таке. Нарікають діти на шкільні сосиски та гречку. Отруїлися учні молодших класів, бо саме вони та діти пільгових категорій харчуються у школі безкоштовно. Відтак масово. Я їла гречку з сосискою. І після цього тобі стало погано? Мені вже вдома стало погано. Мене голова крутилась і живіт болів. Спочатку діти нічого незвичного у їжі не помітили, але як потім розповіли батькам, дивно пахли сосиски. Щоб вона сказала, що було щось дуже там, чи запах, чи колір. Була сосиска з гречкою, не говорила вона, що там було воно на вигляд не таке. Ну, дитина, в принципі, не дуже на таке звертає увагу. Та проблеми, кажуть батьки, не лише на кухні, а загалом у школі. Батьки нарікають на відсутність води для миття рук. Води в школі нема, директор економить воду, перекривається вода, вода зберігається в пластикових бутилках по класах. Тобто діти після туалету руки не миють, перед їдою руки не миють. Щоб розібратися в ситуації, в школі припинили харчування. Їдальню закрили, викликали санепідемслужбу та лабораторний центр. Лікарі ж навідуються додому до кожного відсутнього школяра, аби визначити масштаби отруєння. Я вранці мала інформацію з приводу того, як поступають, які є звернення на швидку медичну допомогу, чи хтось викликав швидку допомогу. Абсолютних повідомлень ніяких не було. Є два звернення, один амбулаторно, один стаціонарно в лікарні. І, ну, знаєте, така велика кількість дітей, ніхто з батьків не звернувся до лікарів. У чому причина масового отруєння, поки що невідомо. Наразі проводять опитування керівництва школи та працівників кухні, беруть аналізи продуктів, змивів та перевіряють кухарів. Раніше ж, кажуть експерти, проблем з цією школою не було. На рахунок 98-ї школи раніше не було, таке по якості харчування не було, по стану інфекційної захворюваності, яка в школі є. Тобто надзвичайних таких ситуацій не було. Несподіванкою стало отруєння для керівництва школи. Директор від усіх звинувачень відхрещується. Люди, які харчують, приватний підприємець, другий рік підряд виграє тендери. І попередні підприємці, так, там були скарги батьків постійно на харчування. І багато таких негарних речей. А другий рік підряд я не маю офіційної скарги по негативному чи незадовільному харчуванні. Та скаргу директор таки матиме. Батьки вже підготували відповідний документ, який відправлять у прокуратуру, управління освіти та інші установи. Діти ж на цей час змушені приносити їжу з собою. Ірина Сеєвич, Віктор Сембратович, НТА. Новини.